Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Всеукраїнська виставка пастелі відкрилася у Дніпровському будинку мистецтв. До нашої студії ми запросили як організаторів, так і художників. Тому з радістю представляємо вам Валентину Слободу, художню керівницю Дніпровського будинку мистецтв, лауреатку мистецької премії імені Данила Сахненка, і Ірину Колядіну, художницю, лауреатку мистецької премії імені Михайла Паніна. Дуже дякуємо, що ви сьогодні з нами, що будемо говорити саме про цю виставку і наскільки ж вона є цікавою зараз. Вона всеукраїнська і багато митців з усієї України взяли участь у ній. Є молоді і є митці різних поколінь. Тому, будь ласка, пані Валентино, вступне слово, мабуть, від вас. Розкажіть, будь ласка, що це за виставка і чому саме на пастель ви звернули цього разу увагу? Нам дуже приємно, що Дніпровський будинок мистецтв є таким комунікабельним майданчиком, до якого збираються митці, і не тільки митці, які володіють словом, а й художники, образотворчим мистецтвом. І ми вже 12 років проводили всеукраїнську виставку акварелі. І наші шанувальники, які ходять і чекають цих виставок, кажуть, а нам хочеться ще знати секрети якоїсь техніки, яка рідко у нас буває. А чому рідко? Ну, так сталося, що багато художників люблять живопис, пісні роботи, працюють фарбами і масляними фарбами, і тільки графіки дуже люблять пастель, це ж все-таки ближче до графіки, але вона між графікою і живописом працюють над цим. І для того, щоб повернути увагу, звернути увагу саме молодих художників, які стають на крило, що пастель, вона така різна, здається, така вузька техніка, пастель, але вона теж має свої особливості. Я думаю, пані Ірина сьогодні нам, так, як фахівець, ласка, про це, Ірина, скаже. Чому пастель вибрали для того, щоб передавати мистецтво, і тут є ваші теж роботи. Ми ось зараз покажемо вашу роботу. Можна, так? Будь ласка, пані Ірино, покажіть і розкажіть, чому це пастель. Це одна з моїх робот. Чому я люблю пастель? У мене я люблю багато технік. Взагалі-то я графік, і моя основна, так сказати, стезя – це графічні роботи. А чому мені подобається пастель? Тому що вона стоїть між графікою і живописом. Можна малювати різними способами. Можна малювати як рисунком, можна малювати як живописом. І тому і вона ще й мобільна, тому що її можна з собою завжди взяти, для неї нічого не треба. Пастель і папір. Я, до речі, хочу сказати, що, пані Ірино, коли ви чекали тільки що у нашій студії початку ефіру, ви вже встигли намалювати. Я хотіла попросити вас показати, але я не знаю, чи ви взяли з собою наших колег, вже встигли намалювати. Тобто, про що я хочу сказати. У художника завжди з собою. Так, художник має з собою матеріал. Він не гає часу. І ви так встигли вже швидесенько і зробити такий підмальовок. Це говорить про те, що як пастель така дуже зручна техніка, і нею можна показати роботу, можна показати характер. Вона виразна, але єдиний мінус, мабуть, що дуже погано зберігається пастель. Ні, вона погано пересилається. Ви знаєте, я наскільки вдячна художникам, які до нас з усієї України так з пошаною віднеслися. Багато нових імен, багато тих, кого ми знаємо, а багато нових імен. І 10 міст України, понад 100 робіт, серед яких представники і Києва, і Львова, і Харкова, і Чугуєва, Горішніх Плавнів, Нікополя, Львова, когось забула. Дніпра, ну 10 міст України, Івано-Франківськ і Тернопіль. От якраз зараз робота з Івано-Франківська зовсім молодої художниці Ірини Кравець. І нам наскільки приємно, тому що дійсно, якщо пастель переносити і не накрити, і вона починає сипатися, вона не зберігається так довго, як живопис. І наскільки приємно, що художники різних міст різного віку відізвалися на наше запрошення. І дуже приємно, що серед них є такі відомі художники. Ось ми представили на виставці роботи двох
художників, які мають високий статус, статус народних художників України. От зараз за мною ось робота відомого художника Федора Клименко, який був засновником клубу «Кобзар», пані Ірина пам'ятає це, відомий графік, людина, яка дуже багатьох молодих навчила дуже багатьох графічних техніках. І от зараз, коли ми святкуємо саме Шевченківські дні, оця робота, мені здається, така знакова. Ну, так, жінка-мати, жінка-Україна, жінка, яка сидить на хаті, біля хати, яка є уособленням України. Якого року робота? Робота їй більше 25 років, тому що Федора, на жаль, з нами Федора Клименка вже в живих нема. Але ми взяли саме його дві роботи знакові для того, щоб молоді могли порівнювати свої роботи з його роботами. Крім того, є роботи народного художника В'ячеслава Данилова. І теж це портретні роботи, дуже гарно. І дуже гарно те, що пастель – це техніка, але ми маємо побачити жанри всі. Тут є у нас і портрет, якраз ось ми бачимо роботи В'ячеслава Данилова, є і пейзаж, є і такі замальовки, є пейзажі. Пейзажі, які сухою пастелью робляться, вони один мають атмосферну таке враження для людей. Ті, що робляться масляними пастелями, вони зовсім по-іншому сприймаються. І тому надзвичайно приємно, що ми, здається, взяли виставку однієї техніки. От Іринина робота, ми зараз бачимо, така соковита такі яблука була. Такі яскраві, пані Ірино, ми ще про це з вами поговоримо сьогодні. Як так? І дуже гарно, що ось є такі, здавалось би, пастель, вона трошки пригашена, приглушена, але такі яскраві є роботи. І ви знаєте, коли дивишся на ці роботи, ти якби проникаєшся не тільки повагою до художника, який зміг використати і це показати, а ще й таким настроєм художнім. Така радість, ми тільки що дивилися, і аж пронизує яскравими фарбами. Пані Ірино, як ви так досягли? Адже пастель, вона така, вона тому і пастель так і називається, вона дуже така ніжна фарба, а у вас яскраві кольори. Справа в тому, що зараз є багато паперу такого різнокольорового. І це дає змогу художнику підібрати під настрій, під якусь роботу, вже підібрати якийсь колір цього паперу. І от у мене були яблука червоні, і червоний такий, сумочка така, і думаю, візьму я червоний, а іноді береш синій. Ну, там вже в залежності від того, який настрій, який натюрморт чи пейзаж ти хочеш намалювати. А що ви більше любите малювати? Я не можу сказати. Мені, коли літо, то я виходжу на природу і малюю пейзажі. Коли зима, значить вдома, чи портрети, чи натюрморти. А що ви зрозуміли в цій техніці з часом? От, до чого ви прийшли? Ну, вона, якщо так взяти, вона не така складна, як акварель, бо її можна витерти, там щось таке зробити, підправити. Так? Але вона така примхлива, бо теж, якщо там щось перестарався чи не так зробив, то можна її зіпсувати вже всю роботу, так? Так. А витерти ж не можна, так? Ну да, будуть можна плями. Трішечки там є такі примочки, але вже все. Ну як і завжди, якщо треба усьому бути майстром. Щоб ось, скільки заздалегідь років ви це відточуєте майстерність, пані Ірино? Да. Скільки, ну, скільки років ви вже відточуєте майстерність? Ой, саме, ну, в пастельній техніці?
Та я студентських років, мабуть. Але тоді мало було цих матеріалів. Зараз різноманіття можна зробити і олійну пастель, і таку, сяку. І, ну, коротше, зараз. Так ви хочете сказати, що зараз така пора художня, так? Можна писати скільки завгодно, чим завгодно. В принципі, так, да, але стан навкруг середовища трішки збиває художників, бо важко. Щоб мати натхнення, треба, щоб був мир. Так, да, щоб було багато художників. Не працюють вони. Але ж для того, щоб знайти той ресурс, треба не зупинятися. Якщо художник зупиняється, то це говорить про те, що от він не може. Він просто настільки переживає те, що з ним відбувається, з країною відбувається, з рідними. Йому треба час і натхнення. І це, можливо, і треба трошки перечекати. Мені допомагає те, що я викладаю в художній школі. А там діти. З дітьми треба завжди бути в доброму настрої. Ви натхненно себе там налаштовуєте. Хочеш чи не хочеш, а треба виходити і дітям давати добро. З дітьми це зовсім інша справа. Більш того, мені один художник сказав, от Іра, і ви кажете, що треба почекати. У нас була виставка фотохудожника, який є лікарем Національної гвардії України, і виставка називалась «Будні України». І йому одна студентка під час відкриття задала питання, скажіть, а от вас не ображає, як там посміхаються, йдуть по вулиці? Він каже, ні. Чому? Да, каже, мені може бути боляче, але цей час, який ми проживаємо під час війни, нам ніхто не доточить. І треба жити. І особливо ми переймаємося за молодь. Мені приємно зараз сказати, що виставка ретроспективна, є роботи і 5 років написані, там, і 2 роки, але є багато робіт написаних в 23-му році. Ось я хочу сказати про прекрасну родину наших художників, родину Юшкових, Тетяна і Станіслав Юшкові. Ну, таких робіт ніжних, як у Тетяни, а вона страшенно, як жінка, полюбляє квіти. І вона вміє наскільки передати оці нюанси, кольорові нюанси. Здавалось би, да, акварелю можна розтяжки зробити, все, але вона і пастелю це робить, вміє. А Станіслав – це у нас визнаний майстер абстрактних робіт, і у всіх техніках він так робить, і він представив на цю виставку 2 цикли прекрасних абстрактних робіт, і на нашій афіші теж його робота саме. От, і на них рівняються молоді. От у нас є така в місті молода художниця Наталя Ларіна, яка тільки пастелью, і в неї навіть персональна виставка минулого року була, і вона прийнята до лав Національної спілки художників України. Оце сприйняття старшого покоління, його досвіду, вміння підтримати і йти за ними – це дуже важливо, тому що, знаєте, будь-яка війна, вона завжди робить таке провалля, таку діру між поколіннями. І виявляється, що коли читаєш історію мистецтв, то виявляється, що якісь роки, ну, нічого не було. От, і тому наші багато художників, да, деякі перестали, от кажуть, війна, нервуємо, ми всі нервуємо. Але оцей дух, який люди повинні отримувати, коли приходять на виставку, що є краса, що вона повинна якимсь чином морально і психологічно підтримати і урівноважити оцей стан тривожності і стан ще чогось. Життя є, життя продовжується. Ми вдячні нашим воїнам, які щодня дивляться в очі смерті. І ви знаєте, я зараз ось закінчила книжку про митців, які взяли вимушені, митці Дніпра, вимушені були взяти до рук зброю. І я хочу сказати, що вони і там продовжують творити. І це дуже важливо. А зараз ось вже було відкриття, і багато людей прийшло, це не відкриття. А як кожного дня приходять? Чи дивляться люди роботи? Чи їм цікава пастель? Хто приходить?
знаєте, приходять, є такі люди, які цілеспрямовано пройшли, вони прочитали інформацію в соціальних мережах, на відкритих сайтах, і прийшли, кажуть, ми, у нас там три виставки одночасно, ми прийшли пастель подивитись. А є люди, які приходять до будинку мистецтв, тому що вони знають, що завжди там щось є, і вони щодня можуть з 10 до 19 перейти без вихідних і подивитись якісь гарні роботи. Більш того, у нас на фоні цієї виставки відбуваються практично щодня поетичні вечори, музичні зустрічі. Ось зараз Масляну ми готуємо, тому що український колодій – це таке свято. Косонечко каже, колодій, ми йому кажемо. І зразу надія, зразу у нас з'являється те, що дійсно земля знову дасть урожай, значить ми будемо жити. От, тому людей, є групи ходять, от я, наші методисти, ведемо екскурсію, розповідаємо, а є поодинокі, які приходять парами, групами невеличкими і так далі. Щодня якісь люди приходять, ну хочу сказати, ось декілька днів пройшло, а в книги відгуків вже понад 20 відгуків. Тобто люди не просто дивляться, а ще й хочуть передати своє враження окремим художникам, чи взагалі про виставку письмову. Це дуже приємно. Звичайно. Пані Ірино, а скільки ваших робіт на виставці і чому ви вирішили взяти в ній участь? Я завжди приймаю участь в виставках у будинку мистецтв. А зараз на цій виставці в мене 6 робіт. Я вирішила надати саме натюрморти. В мене багато різних. Але, думаю, так підібрала 6 робіт таких, щоб вони були приблизно однакового розміру і різні за кольором, так і за настроєм. І вирішила, буде натюрморти оце. Вийшло гарно дуже. Я вам дуже дякую, що прийшли до нашої студії, розповіли про виставку, про те, що 10 міст України і митців брали участь у ній, і що можна приходити дивитися настільки різноманітні роботи, виконані в цій чудовій техніці, що просто можна прийти і насолодитися цим мистецтвом. Я вам дуже дякую і сподіваюся, що більше і більше буде людей приходити цікавитися і бачити, що у нас в Дніпрі в війну можна відвідати саме такі заходи. Ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин. А я, користуючись нагодою, хочу запросити людей приходити. Звичайно. Я думаю, що обов'язково люди будуть приходити, так.